У Дніпрі ініціюють громадські слухання з приводу перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Така ідея виникла у громадської організації «Міська просвіта». Під час обговорення планують з'ясувати хронологію історичних подій та роз'яснити різні дані про назву. Активісти подали відповідну петицію до президента України. Ініціатори запевняють, при зміні назви області не виникне потреба переробляти документи. Наразі кількість підписів під петицією вже близько 2000 із 25 тисяч потрібних. Це пряма вимога закону про декомунізацію. По-друге, у Федеративній Республіці Німеччина ви не знайдете там землю, наприклад, імені Гімлера чи Гітлера. Те ж саме ви не знайдете у назвах адміністративних одиниць держави Ізраїль, організаторів там, Голокосту. Зараз область носить ім'я Григорія Петровського, а ця людина є офіційно визнана судом України як організатором Голодомору. Я, як людина, яка багато працює з англійською мовою, завжди була розчарована тим, що іноземці не можуть написати назву нашої області англійською мовою, ні назву міста. І коли місто перейменували Дніпро, це було в цьому плані суттєвим, так мовити, полегшенням. Завтра, в суботу, 10 лютого, о 16:00 в приміщенні просвіти міста Дніпра, яке знаходиться за адресою вулиця Володимира Мономаха, 17А.